За останню добу 75 жителів Одеської області почули діагноз коронавірус. Жодна людина від ковіду не померла. Загалом з початку пандемії інфекцію підхопили 83 371 людина. Для 1375 осіб захворювання закінчилося смертю. Особлива категорія, яка найбільше перебуває в зоні ризику – медпрацівники. Їм та родичам загиблих лікарів з міського бюджету за весь час пандемії було виділено 10 мільйонів 200 тисяч гривень адресної допомоги. Це менше, ніж 1 000 від загального обсягу міської скарбниці. Всього з початку пандемії станом на 1 лютого було виплачено 10 мільйонів 200 тисяч гривень для 930 працівників або членам сімей, із яких медичні заклади Одеської міської ради було 470 медпрацівників. Водночас у мерії вирішили, що виплати соцдопомоги значно ефективніші, ніж система страхування, перспективу ведення якої обговорювали тиждень тому.